Наш голос – це наші пальці, наші руки. І розмовляємо ми ними самою прекрасною в світі мовою. Мовою, яка не знає ні кордонів, ні національності, ні релігії, ні кольору шкіри. Ця мова – це мова музики. Ми вам бажаємо міцного здоров'я, достатку і зараз трошки забути про всі наші проблеми і негаразди, поринути у цей прекрасний світ музики разом з нами. Для вас сьогодні Київ Танго Оркестра.